Добрий день, наші шановні глядачі. Рубрика «Регіональний вимір» нашого YouTube-каналу Центру близькосхідних досліджень CEAMES продовжує свою роботу. Я радий представити сьогодні гостю дуже добре нам відому, дуже добру господиню, дуже добру і відому на Херсонщині людину. Це пані Євгенія Глєбова. Вона зараз начальник Новомиколаївської сільської військової адміністрації. Пані Євгенія, добрий день. Вітаю, пане Сергію. Да. І будемо говорити ми про вашу громаду, про ваше село. Найкращі спогади про відвідане, скільки це вже, 3 роки тому, да, ми були у вас на святі села і бачили. У 2019-му, да, 4 роки вже пройшло. Сподіваємось, наступного цього року вже восени знову будемо у вас на святі села, да, де у вас була, да, прекрасна і смачна юшка. Була чапанська і була ще якась, забув. Так, у нас було дуже багато гостей. Так, це був фестиваль «Пшеничне перевеси». Так. Мені тоді що сподобалось, кинулось в очі, наскільки згуртовано це все відбувалося, наскільки так всі переживали. Було видно, що люди живуть своїм селом, пишаються ним, що вони за нього вболівають, вони всі зацікавлені, всі стояли, обговорювали, всі дуже хотіли, щоб все сподобалось і все дуже вийшло. Так що громада така жива, живенька дуже. Але, на жаль, маємо зараз ситуацію окупації, так? І село, як Новомиколаївка, вся громада страждає зараз від цієї ситуації, яка склалась жахливою і небезпечною для людей. Як і з усякого більш-менш тилового населеного пункту виїхало менше людей. Але все-таки, от наскільки ці втрати суттєві, і хто люди, які виїхали, яка їх доля? Як вони, чи підтримується якась комунікація? Ну, я хотіла б для глядачів зазначити, що Новомиколаївська громада – це лівобережжя нашої Херсонщини, і, на жаль, вона знаходиться в окупації з 24 лютого і по сьогоднішній час. Оцінки у нас різні, але на сьогоднішній момент ми десь оцінюємо, що виїхало близько вже 60%. Тобто десь близько 3000 людей залишається в громаді. Виїхали в основному населення з дітьми, це молодь, це більш активні громадяни, які, звісно, шукали безпечнішого місця і вимушені були покинути цю територію. Ми намагаємося комунікувати з цими людьми, проводимо опитування, чи готові вони повертатися в громаду і за яких умов. Створювали Google форму для них, то звісно, що люди емоційно говорять про те, що вони повернуться 100%, але ті люди, які з дітьми, звісно, для них в основному це безпекове питання. І з досвіду деокупованих громад Правобережжя ми бачимо, що після окупації на території громад починаються обстріли. Це теж дуже небезпечно. Це великий фактор, який впливає на повернення. Тому задача з зірочкою буде повернути людей після того, як вже більш-менш налагодиться ця ситуація. Я от, до речі, чув різні міркування, що, наприклад, фермери виїжджають найменше, оскільки, незважаючи на їхню там політичну позицію, ця прив'язка до землі у людей дуже сильна. І люди бояться залишити свою землю, своє майно. А у вас як в громаді? Є таке питання. Ну, в перший рік окупації, тому що вже пішов другий, багато фермерів дійсно позалишалось там, землевласників. Частина фермерів відразу виїхали. Не були згодні з окупацією і працювати в таких умовах. І, на жаль, позалишали там і свої домівки, і техніку. В ті домівки, звісно, вони були окупаційною владою націоналізовані, тому що виїхали табандєровці, як вони говорять, і туди заселені або військові РФ, або колаборанти з інших населених пунктів, яких евакуювали з правого берега. На сьогоднішній момент ще є землевласники, котрі там працюють,
але це дуже тепер невеликий відсоток людей. Дуже багато земель не є засіяними на сьогоднішній момент. Теж через безпекову ситуацію окупанти не всюди пропускають людей до своїх земельних ділянок, тому фактично, якщо і засівається, то це невеликі клапті землі для того, щоб людям просто вижити, щоб було чим нагодувати тварину, щоб було якесь зерно, щоб зробити муку. Ну, ось отака ситуація в цьому плані. Да, цікаво. Багато приїхало з колаборантів з правого берега, да? Наскільки розумію, з правого берега ці вони переселили, так? Да, з правого берега і з лівого, це ближче ті, що розташовані громади до Дніпра, то це і правобережжя, і лівобережжя. Це і з Голої пристані, і з Нової Каховки у нас з деякими громадами із правобережжя, із працівниками або з начальниками я спілкувалась, то навіть мені говорили і писали прізвища тих людей, які вже в нас поселені. Ми трохи навіть розуміємо ситуацію, хто там може бути. Тобто світ тісний, Херсонщина не така велика, щоб ми не знали всіх своїх людей. Тому є так, така так, ситуація. Так, цьому... Да, в цьому є свої плюси, да, все можна швидко дізнатися. Це стає відомим одразу, да, прозоро. Ну, крім тих колаборантів, яких вам подарували, да, які захопили чуже майно і поселилися в чужих хатах, як вони змогли там свою якусь адміністрацію поставити у вас? Так. Якісь набрати місцевих колаборантів? Ну, російська влада ж не признає нашу реформу децентралізації, а Новоколаївська ТГ складається з 7 населених пунктів. Це було 2 сільських ради об'єднаних, тому вони так нас і розділили. І гауляйтер є Новомиколаївці, гауляйтер є в Михайлівці. В основному там були люди, які і до війни, в принципі, вони мене не здивували, тому що в них була така позиція, ну, як в нас говорять, ватна. І в основному це люди, яких ну не дуже завдалися кар'єрний ріст якось при українській владі з тих чи інших причин ображені є. А в Миколаївці гауляйтер він не місцевий, він проживає в громаді, ну я думаю, десь до 10 років. От тому він громадянин Російської Федерації. От, тому там все зрозуміло. Тобто це росіянин, який приїхав в село так, якийсь час приїхав в тому, село, да? Фактично, так, так як ми вже прослідковуємо ситуацію, то він співробітник ФСБ, тому в нього була певна задача, бо серед населення саме Новомиколаївки було дуже складно їм створювати свою владу, але з часом вони підтягнули людей, є корінні жителі, які пішли на співпрацю, але насправді їх небагато, але вони є і працюють. Ну, от така ситуація. Постворювали свої телеграм-канали, туди додають людей-прихильників своїх і фактично здійснюють управління громадою. Як вони називають, у них два управління. Да. Новомиколаївське територіальне управління і Михайловське територіальне управління. Отак звучить. О, да. То це телеграм-канали місцеві, да? Присвячені суто локальній подіям. Локальні, да? телеграм-канали, так, де вони розміщують свої об'яви стосовно паспортизації, стосовно життєдіяльності громади, як вони там вже організовують. Стосовно оплати якісь або надання їхньої гуманітарної допомоги. В общем, там їхні актуальні питання. А наші телеграм-канали чи Фейсбук-групи, я не знаю, якісь є? Так, ми обов'язково комунікуємо зі своїми громадянами, це однозначно. У нас є сайт, ми його моніторимо, і відвідування сайту говорить про те, що він актуальний серед наших громадян, як і тих, хто виїхали, і тих, хто знаходиться на окупованих територіях. Хто вміє користуватися інтернетом. Також це комунікація побудована на наших особистих зв'язках, так як і я місцева, і знаю дуже багатьох людей, і мене там знаю, тому ми комунікуємо з людьми досить ефективно. Навіть нам вдавалося допомагати нашим людям там. Ми співпрацювали з міжнародною організацією, благодійним фондом АДРА.
і допомагали, були як модераторами, допомагали людям збирати пакети документів на допомогу фінансову. І фактично люди, наші громадяни, отримали близько 2 мільйонів допомоги на особисті рахунки. Ми, до речі, це остання поїздка по Херсонщині, переконалися, яку надзвичайно важливу роль відіграли волонтерські організації, допомогові взагалі організації під час окупації. На прикладах, да, от Правобережжя, де фактично існувала така паралельна, закрита міні-держава, яка допомогла людям вижити. Да? Це, українці це дуже здатні до самоорганізації, тому один одному так допомагають, і допомагають і ті, хто виїхали один одному, і інформаційно, як тільки можуть, і ті, хто там залишаються люди, вони обов'язково один одному дуже допомагають. Це... А з чим найчастіше звертаються от зараз, якщо говорити про зараз? Є якісь звернення, якісь? Є звернення від людей. В основному звертаються за консультаціями, за юридичними консультаціями, звертаються за фінансовою допомогою, звертаються люди, які хворіють, або з питань виїзду звертаються, або ті люди, які виїхали, звертаються з допомогою десь їм влаштуватися на, ну, жити просто, або влаштувати в школу. Багато дуже консультацій фактично. Комунікація постійно йде. З громадою тримаємо руку на пульсі. Це прекрасно. Саме це, в принципі, тримає громаду, дає шанс на те, що і люди повернуться, і якось вдасться зберегти оці соціальні зв'язки. Вони ж перше, що нищать, це якраз зв'язки соціальні. Щоб так люди не вірили один одному, да? Правда? Так і є. Я завжди дякую людям, які знаходяться в окупації, за те, що вони чекають нас. Завжди. Я їм, насправді, дуже глибоко вдячна, тому що окупація, яка триває більше року, це дуже, насправді, тяжка ситуація і психологічно, і морально, ну, і, звісно, і фізично. Так. А вони, до речі, змогли школу відкрити в Миколаївці? Ну, Миколаївці не відкрили школу, дуже багато було спонукань, зборів було з учителями, проте вчителі уникли цього. Вчителі більш молодшого віку виїхали з громади. Фактично зараз більша частина з Новомиколаївки вчителів знаходиться на підконтрольній території, тут же і директор школи. Наразі наші заклади на простої, проте ми вже зараз ведемо підготовку до навчального року 2023-2024. Це буде дистанційний навчальний процес, навіть після деокупації, зрозумілих причин. Уже у нас прилітають наші перші ластівки, люди реєструються, тому що хочуть, щоб їхні діти навчались в громаді. Я маю надію, що ми таки зберемо наших діток докупи і відкриємо школу. Проте у Михайлівці окупанти відкрили школу за російськими стандартами. Зараз там навчається десь близько 60 дітей, це 3 класи. Але дітей вони стягнули з усіх громад, з яких могли сусідніх. Є і наші дітки, проте їх там не так багато, але вони є. Склад вчительський, так званий, він фактично не має педагогічної освіти, і на співпрацю з Михайлівської школи тільки пішла одна людина. А інші – це просто техперсонал, який тепер зараз вчителює. Вчителює техперсонал? Неймовірно. Хоча, ну, я чув про сторожа, який став директором школи десь на Херсонщині. Таких випадків дуже багато. Так і є. Ось наш вам приклад, абсолютно, ну, така собі школа. Не знаю, чому там навчають дітей за цими російськими стандартами, проте знаю, що українська література вилучена із шкільних бібліотек обох ліцеїв, вилучена із бібліотек при культурних закладах. Ну, подальша доля її невідома, я розумію, що її вже немає, тому буде у нас задача стоять перед нами відновити цей фонд належним чином. Да, ну, спалили так дещо за все. Так. Да. Просто нема. Да, зрозуміло.
Ну, відповідно, якщо 60 дітей, то там про якусь молодіжну політику не йдеться, да? Там, Ні, які, про чи молодіжну роблять політику якісь не йде. свята там дитячі? Ні, абсолютно. Там у нас в громаді вивчалося 565 дітей. Фактично, можна зробити висновок з того, що 60 дітей зараз у школі працює на всю громаду, і ті діти ще багато привозних дітей і дітей-колаборантів, які приїхали. Тому, в принципі, це дуже малий відсоток. Вони дуже хотіли відкрити дитячі садочки, спонукали людей до співпраці, і дехто пішов, але з того персоналу, який працює у нас, в наших українських закладах, люди не пішли. Пішли просто люди з вулиці, але ж фактично, я знаю, що по Новомиколаївці було лише 2 заяви. Тому заклад не відкритий. 2? Дві, да. Не відкритий станом по цей час. Да, зрозуміло. Це неймовірно, звичайно, наскільки цей опір, він зруйнував всіх плани. І, до речі, вони дуже чітко показали, яка важлива школа для того, щоб забезпечувати соціальний порядок, владу, взагалі життя соціальне, будь-яке. Ну, вони виявилися просто неспроможними абсолютно. Да. Да, зрозуміло. І наскільки я знаю, ви зараз прикомандировані, чи як це правильно назвати, до однієї з громад на Правобережжі. Спостерігаєте, як рухаються там справи, да? Як громада відновлюється? Зараз я знаходжуся в Білозірській територіальній громаді. Ну, ситуація на Правобережжі ще залишається досить складною. Ви всі бачите і читаєте про обстріли громад, які постійно відбуваються. Ця громада не стала виключенням. Білозерська громада страждає дуже від цього. Там 25 населених пунктів, і туди прилітає теж безбожно, в тому числі і в освітні заклади, і в приватні будинки. Тому фактично громади, ну, я могла би навіть сказати, узагальнити, що громади Правобережжя фактично знаходяться на етапі невідкладного реагування на всі ці заходи. Про відновлення ще не йдеться. Зараз треба просто забезпечити критичну інфраструктуру, відреагувати на обстріли, надати допомогу людям. Це і роздача гуманітарної допомоги, і допомога людям, тим, які постраждали від обстрілів. Надання медичної допомоги гостро завжди стоїть, так як у нас забезпечення медичними кадрами і до війни було не дуже добре. Зараз тим паче, проте громади справляються з цим, благодійні організації, міжнародні приїжджають в громади для того, щоб обстежити і населення, і надають таку допомогу. Я це все бачу і розумію, що ситуація покращиться на Правобережжі тоді, коли наші могутні ЗСУ погонять їх далі за перебрік. Тому ситуація така. Ну, і з іншої сторони, ситуація важко ще дуже людям психологічно. У людей дуже на деокупованих територіях дуже високий запит на справедливість. Так. Тому з цим іще працюють насправді. І ще, мабуть, прийдеться ще довго працювати над цим. Оце запит на справедливість щодо покарання колаборантів, і щодо влади. Так, звісно. Дуже гостро люди реагують, коли навіть колаборанти приходять і стають чергу за гуманітарною допомогою, в числі перших, як завжди. В принципі, це така ситуація, мабуть, у всіх населених пунктах громади. Але ж всіх за один раз наказати неможливо, тому що, ну, відповідно, треба і докази, і фактаж. Тому це процес не такий швидкий, а люди, звісно, хочуть відразу, і це зрозуміло. Так. А як вирішувати цю проблему? Ну, крім, звичайно, там силовий блок буде працювати, виявляти. Ну, але ж справді в багатьох випадках там або доказів буде недостатньо, або люди в якийсь момент перестануть бояться свідчити. І таке є, наскільки я знаю. Да? Так, є от, дуже багато. А суспільна думка вимагає. Так, суспільна думка, звісно, вимагає, і
ну, зрозуміла ситуація, чому люди, переживши окупацію і переживши такі тяжкі моменти в своєму житті, хочуть відразу побачити вже це реальне покарання. Звісно, це якби все непросто, і робота правоохоронних органів повинна вестись постійно, і це буде декілька років. Але нам треба буде працювати із цим суспільством. Треба, фактично, в громадах нам необхідні будуть медіатори для того, щоб налагоджувати комунікацію між тим і тими людьми. І ті люди, які мають проросійські погляди, вони мають або виїхати, або змиритися з тим, що це Україна, і жити за законами України. Другий варіант – це ще і людський осуд. Це теж дуже важливий фактор. Люди мені говорять про те, що якщо не можуть їх наказати правоохоронні органи, але я можу сказати йому в лице все, що я про нього думаю. І такі ситуації є. Це такі кризові ситуації, на які треба буде реагувати. Тому, дивлячись на цю ситуацію, зараз ми з нашими працівниками готуємося до цього і проходимо психологічні тренінги, і педагогічний колектив, і ми самі, тому що розуміємо, що в нас виникатимуть, можливо, навіть і в більшій мірі такі ситуації з людьми. Я дуже добре розумію цю ситуацію. Ну, по-перше, ми поїздили вже не перший раз по Херсонщині, поспілкувалися з людьми і бачили ці очі, і розуміємо, що після тих страждань, які люди зазнали, вони потребують компенсації, компенсаторна, захисна, вона природня. З іншого боку, згадую досвід, я виріс теж в селі, у бабусі, і це 70-ті роки, і люди досі пам'ятали, і це вже були онуки поліцая, і пройшло вже, вибачте, 30 років, да? Після Другої світової війни, і люди, і ми діти, ми знали, що це поліцаї, і показували на них пальцем. І це, я просто екстраполюю ту ситуацію на нинішню, да? Що буде, що може бути. Да, людський осуд – це теж дуже страшне покарання, насправді. Це дуже непросто жити з таким тягарем. Тому це десь так. І ви знаєте, ми спостерігаємо ще таку ситуацію, що правнуки поліцаїв, вони зараз нинішні колаборанти. От якось так сказали. Сімейні традиції, мабуть, та не вмирають. Цікаво. Треба буде подивитися. Взагалі це предмет вивчення. І тут велике поле для аналізу і розуміння причин. Бо в багатьох випадках дуже важко зрозуміти мотиви колаборанта. От ми стикалися. Ну, гроші, влада. Ви правильно сказали, що ті, хто там був другим ображеним, ніяк не міг отримати якусь посаду в цій категорії. Але є якісь незбагненні випадки, коли просто неможливо раціонально пояснити, чому люди так це поводять. Да? Да. Ну, в нашій громаді я поки от не побачила таких, ну, якби незбагненних випадків. Можливо, тому що я є корінною жителькою цієї громади. І з дитинства знаю дуже багатьох людей, ми разом росли. І тому знаю їхні і моральні принципи, і життєву ситуацію. Тому, в принципі, розумію, поки не сталося незбагненного випадку саме по нашій громаді. Да, ну у вас взагалі таке, я ж кажу, це враження від того свята, що вона дуже згуртована, дуже така цупка, яка от потужна, за своє, от, така гордість за село. Да? Ну, там такі крепкі господарі, засновники села такі були, що такі у нас гени там. Степові козаки, тому дуже такі гарні дуже господарники і дуже прив'язані до своєї землі, до свого житла взагалі. Ну що ж, дуже дякую, пані Євгенії, за те, що знайшли час і поговорили. Будемо продовжувати говорити про Нову Миколаївку, про вашу громаду. Запрошую до наступних наших ефірів. Будемо обговорювати там поточні події, якщо
Сподіваємось, скоро ми про них почуємо. Так. Будуть нові виклики, да? Але це будуть важкі, страшні, але радісні виклики, які ми будемо долати. Звісно, ми подолаємо їх, мусимо подолати. Так. А я, в свою чергу, хочу вас запросити теж на наш майбутній фестиваль «Пшеничне перевесло», переможне «Пшеничне перевесло», і разом з нами відсвяткувати звільнення Лівобережжя. Дуже дякую. Дуже дякую. Згадую всіх друзів. Ми там були з нашими скадовськими друзями. Тримаємо кулаки за тих, хто, щоб всі були в безпеці, всі були живі, здорові, дочекалися звільнення. Ну що ж, шановні глядачі, підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео. Давайте говорити про Херсонщину, давайте говорити про громади України. І рубрика «Україна. Регіональний вимір» завжди з вами і говорить про українські справи. Дуже дякую. До побачення. До побачення.